Чернігівців атакують боти, псевдосторінки, автомати в соціальних мережах, які діють під чужими фото та іменами. Ними керують не реальні люди, а програми. Боти масово просяться в друзі, наприклад, у Фейсбуці. Журналіст Владислав Савинок вважає, що навала ботів пов'язана з виборчою кампанією у 206 окрузі. От приклад. Запит на дружбу у Фейсбуці з аккаунта під іменем Анна Логан. Владислав Савинок звернув увагу на неправдоподібну інформацію на сторінці. Анна Логан нібито народилася в Пакулі, це село Чернігівського району, яке на сторінці назване «Город Пакуль». І сказано, що вчилася ця Анна у школі номер 62. Я вважаю, що вибори – це свого роду виборчий такий гламур. Ми бачимо гламурну війну. От першим заходить десант. Він викидає своїх агентів, десантників, спускає через Фейсбук. Чим це помітно? У кожного користувача Фейсбуку раптом починають стукатися хлопчики. До хлопчиків стукаються дівчатка, до дівчаток стукаються хлопчики. Кому що треба? Вибори ж це запропонувати кожному, що йому хочеться. Ну, до мене за останні дні десь вже півтора десятки щодня стукається дівчаток. Цікаві дівчатка. Ви розумієте, дівчинка, наприклад, з Киселівки, і вона закінчила 233-ю школу. Я думаю, де там у Киселівці 323-я чи 233-я школа? Наприклад, стукається інша зі жінка, яка закінчила 25-ту Чернігівську школу. Я так собі думаю, бідна жінка, вона початкову школу закінчила. А це ж до 4 класів. Потім стукається іще одна жінка, красива дівчина, з такими великими губами. А виявляється, вона живе у Седніві. І бідняшка має прекрасну освіту, і все вона має, але ну, я так думаю, що вона ж дивиться, що я вже старий дід, що ж їй від мене треба. Що я хочу сказати? Вибори, якщо на них подивитися з точки зору гумору, це завжди смішно. Нам намагаються впарити через соцмережі також. Ті речі, які абсолютно нам не потрібні. Люди, які стукаються до нас в Фейсбук, вони собі нас уявляють, як в «Маленькому принці». Маленький принц попросив пілота намалювати йому приміщення для баранця. І там були такі дірочки, щоб баранець дихав, і це маленькому принцу сподобалося. Так от, десантники, які заходять і до нас в Фейсбук, вони уявляють виборців такими собі баранцями, ну, і не знають про них нічого. Ну, дивіться, людина при здоровому глузді не зможе написати, що вона закінчила 223-ю школу в Чернігові або початкову школу 25-ту. Це просто вигадки. І таких вигадок багато. Так що дивіться на вибори з гумором і оцінюйте тверезо те, що відбувається. Багато хто з чернігівців із неуважності приймає такі заявки на дружбу у Фейсбуці. Ту ж Анну Логан уже прийняли в друзі кілька відомих чернігівських журналістів, політиків і громадських активістів. Нагадаємо, що за допомогою ботів зловмисники можуть як мінімум відслідковувати ваші дії в інтернеті. Перевіряйте, хто проситься до вас у друзі, підозрілих відкидайте, дбайте про безпеку.